Впродовж доби 14 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Щонайменше 10 ПСИ-головців перетворилися на хороших росіян внаслідок ракетної атаки на полігон в районі тимчасово окупованого села Трьохізбенка на Луганщині. Неспокійно на території рашистського рейху. Військово-транспортний літак Ан-12 здійснив аварійну посадку в ГАУ «Воронеж», в ГАУ «Магадан» гепнувся вертоліт Мі-8. Кажуть, один особень перетворився на хорошого росіянина, ще двійко знаходиться на шляху до перетворення. Непізнані безпілотники атакували ГАУ «Курськ» і ГАУ «Бєлгород». Пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Також на території ГАУ «Курськ» і ГАУ «Бєлгород» продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців. Світ виступає проти рашистської агресії. Ультраправа прорашистська французька державна та політична діячка, депутатка національних зборів Франції, несподівано підтримала Україну. Сейм Литовської Республіки ухвалив резолюцію із закликом до Європейської комісії заборонити імпорт зерна рашистського та білорашистського походження до Європейського Союзу. Європейський парламент ухвалив резолюцію, у якій вимагає від Російської Федерації повернути Румунії її золото. Європейські парламентарі наголосили, що попри кілька спроб дипломатичних переговорів після Першої світової війни, національне надбання Румунії, що було відправлене до так званої Росії в період з 1916 до 1917 року на зберігання, так і не було повністю повернуте.